З 23 претендентів на звання «Кращий педагог року» Мирноградської громади до фіналу дійшли шестеро. Цьогоріч обирали в трьох номінаціях – кращий вчитель англійської мови, кращий вчитель початкової ланки та кращий вихователь дошкільного закладу. Усі учасники конкурсу мали до 10 років педагогічного стажу. З кожним роком конкурс стає ще більш креативним, ще більш цікавим. Впевнений, що і сьогодні ми побачимо дуже багато яскравих презентацій, і це не може не радувати, бо ми добре розуміємо, що цей конкурс став таким собі генератором нових ідей. Окрім традиційних презентацій, кожна претендентка підготувала цікавий виступ. А дехто запропонував присутнім особисто випробувати власні новітні методики та на якийсь час повернутися в щасливу пору дитинства. Сейчас получится очень креативная снежинка. Если кто-то ее не узнал, что это снежинка, я не виновата. С каждым роком в наши проекты, які представляють педагоги, все краще и краще. Вони йдуть в ногу з часом, і нам, управлінцям, цей конкурс дає можливість новими очима подивитися на наших педагогів і для себе відзначити ріст молодих вчителів. До виступів учасники готувались ретельно. Розповідали про себе, своїх учнів та вихованців, свою вчительську мрію. В кожного різну та спільно в одному – зробити навчальний процес цікавим, а дітей – закоханими в науку. Деякі учасниці вже зробили перші кроки до здійснення своєї мрії, перемігши в конкурсі «Моє місто». Є багато ідей для втілення, і ось одну ідею вже ми втілили – науковий будиночок. Ще є кімната Lego Smart Kids, яку б хотіла дуже втілити для дітей, тому що, орієнтуючись на свій перший проєкт, я дивлюся, що дітям це дуже подобається. Було дуже цікаво подивитися на інших вчителів, на їх досвід роботи і показати свій власний досвід роботи. Тому я сподіваюся, що результат буде гарний. Підбурні оплески цьогорічним педагогам року вручили квіти, дипломи та грошові сертифікати. Переможці зазначають, їхні мрії вже почали здійснюватися. Ваша мрія – це клуб кулінарного мистецтва, майстер-шеф. Ми хочемо, щоб діти разом з батьками могли там готувати, приходити до нас, якісь майстер-класи проводити, показати, що вони вміють, які у них там улюблені страви у родин. Я дуже вдячна, що познайомилася з іншими учасниками, поспілкувалася з ними, кожного послухала їх мрію, у кожного своя мрія, вона дуже цікава. І навіть ті, хто не виграв головний приз, ну, як так сказати, я сподіваюся, вони свою мрію теж втілять. Як і я свою. На здійснення мрії володарі звання «Кращий педагог року» Мирноградської громади отримали по 6 654 гривні, лауреати – по 2 000.